Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про те, що в Дніпрі переселенцям та мешканцям області пропонують перенавчання. Про ринок праці загалом та зайнятості, зокрема, так, у Дніпрі. Сьогодні говоримо з начальницею інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич. Сьогодні в наших гостях. Пані Тетяна, вітаю вас. Добрий Дякуємо, день. Що знайшли час. Ну, розповідайте, яка наразі ситуація з працевлаштуванням у Дніпрі, як багато є робочих місць? Справа вся в тому, що після початку військових подій на заході на Україні, після початку військової агресії Російської Федерації, деякі підприємства зупинили свою роботу, і до міста Дніпра почали їхати переселенці, вимушено переміщені особи, які частково залишались, частково виїжджали за межі міста нашого та території країни. Тому ринок праці змінився, стало менш працюючих підприємств відразу від початку військових дій на Україні. А зараз, якщо вести мову, який ринок праці зараз на Україні, який ринок праці в місті Дніпри, можна сказати наступне. Вже в квітні 59% підприємств відновили свою роботу і 59% працівників повернулися до своїх робочих місць. І також з'явилися нові вакансії. І нові вимоги, з'являються нові вакансії від роботодавців, тобто декілька інший ракурс того, кого шукає роботодавець. Якщо раніше це була інтелектуальна сфера, це висококваліфіковані спеціалісти, то зараз таких вакансій близько 20%, інше – це 80%, це робітничі, будівельні, логістичні, також домашній персонал. Працівники потребуються роботодавцям. Тобто на теперішній час робочі місця в місті Дніпрі є разові, є тимчасові, є постійна робота. Не можна сказати про те, що роботи в місті немає. Вона є. Тобто казати, що війна вплинула на робочі місця там, на Дніпропетровщині та й в цілому в Україні фатально не можна. Можна сказати, що спочатку дійсно вплинуло, оскільки всі мали адаптуватися. До того підприємства зупинялися там, де розпочалися військові дії. Підприємства загалом були деякі знищені, їх немає фізично, їх немає юридично. Деякі підприємства були в послідовому релоковані до більш безпечних міст на території України. Тому ринок праці змінився в яких плоскостях. Перше, це що деякі перепинили свою діяльність підприємства, пов'язані з тим підставами, про які я вела мову. Деякі підприємства змінили свою діяльність, переводили людей на дистанційну роботу, на надомну роботу і таке інше. Деякі працівники виїхали поза межі країни і тому звільнили фактично робочі місця та їх робочі місця після того, як стало зрозуміло, де більш-менш безпечні умови праці, стали вакантними для тих, хто вимушено переселився до міста Дніпра та інших міст нашої країни. Якщо говорити про дніпряни, які проживали у нашому місті і до війни, і так багато років, десятків, то вони, в принципі, ну, скоріш за все, мало хто втратив роботу. А якщо говорити про дніпряни, які до нас переїхали, так, вимушено переміщені особи, то з ними ситуація набагато складніша. Тож давайте тепер поговоримо про те, які, власне, чи є програми або цілі щодо працевлаштування. Ми розуміємо, що зараз такий є величезний пласт, зокрема, так, у вашій інспекції щодо цієї діяльності. Так, я хочу сказати наступне. Для того, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб роботодавці були зацікавлені в тому, щоб приймати цих осіб на роботу, була створена державна програма і зараз вона діє. Це компенсація 6500 гривень за кожне робоче місце, на яке було прийнято на роботу внутрішньо переміщену особу. Це роботодавці. Це відбувається на протязі 2 місяців, оскільки роботодавець може приймати рішення, деякі виходячи з суб'єктивних інтересів, оскільки ця людина, внутрішньо переміщена особа, вона може поїхати далі від цього місця. Це може для внутрішньо переміщеної особи бути тимчасовою роботою, він розглядатиме саме так її. І тому роботодавець може обирати
між двома однаковими претендентами ту особу, яка постійно проживає у місті. Але для того, щоб надати можливість працевлаштування та отримання заробітної плати особам, які є, відносяться до категорії внутрішньопереміщених осіб, державою започатковано перерахування 6500 гривень за кожну працевлаштовану внутрішньопереміщену особу безпосередньо роботодавцю. Це відбувається двома шляхами. Перший шлях – це те, що особа береться на роботу, працевлаштовується із центру зайнятості, внутрішньопереміщеної, яка має статус внутрішньопереміщеної особи. І друге – це коли роботодавець безпосередньо надає документи до центру зайнятості про те, що він працевлаштував внутрішньопереміщену особу, і тоді йому буде відшкодування і компенсації в розмірі 6500 гривень. От така існує допомога, створена на державному рівні для того, щоб зацікавлювати роботодавців у прийнятті внутрішньопереміщених осіб, оскільки вони знаходяться в найбільш уязвимих умовах і найбільш потерпають. Те, що бачить ваша інспекція, як роботодавці Дніпра взагалі йдуть на зустріч та допомагають вимушено переміщеним особам? Я хочу сказати, що велике дякую всім тим роботодавцям, які відкликнулись на наше прохання надати вакансії до нашого телеграм-каналу, який був створений інспекцією з питань праці та зайнятості населення, надавати нам вакансії, надавати нам інформацію про наявні у них разові, тимчасові, постійні роботи для того, щоб ми мали можливість оперативно надавати інформацію широкому колу зацікавлених шукачів роботи, і вони дійсно нам надавали дуже гарні вакансії. І надають і зараз. І таким чином нам вдалося близько 3000 осіб, оскільки ми з цими особами мали обратний зв'язок, зворотній зв'язок, отримати інформацію, що вони працевлаштувались. Близько 3000 осіб. Ну, це, власне, багато. Скажіть, будь ласка, якщо з вакансіями зрозуміло, що це більш таки тепер робітничі, так? Посади та робітнич, така робота. Що говорити можна про зарплатню, на яку вони можуть в середньому розраховувати? Я можу сказати наступне, що заробітна плата пропонується по декільких вакансіях навіть більше, ніж була у довоєнний час. Те, що стосується агросектору, аграрного сектору, там пропонують навіть більше, ніж було до воєнного часу. Зараз заробітні плати також на досить пристойному рівні від 10-15 тисяч гривень. І це можна подивитися наш телеграм-канал, який створений інспекцією з питань праці та зайнятості населення. І там на тому телеграм-каналі надаються вакансії двох видів. Перше – це ті вакансії, які надає нам центр зайнятості для розміщення. Тобто там перевірені роботодавці, які на гарному рахунку, дійсно офіційне працевлаштування, дотримання всіх вимог чинного законодавства України про працю, з умовами праці і все таке інше. І другий – це з позначкою зеленою, це безпосередньо вакансії, які надають роботодавці до інспекції з питань праці. Там теж можна подивитися, відкрити і подивитися, які там вакансії, які заробітні плати. І я хочу сказати, що для мене самої було здивування, коли я побачила, проглядаючи постійно телеграм-канал, як воно працює, чи люди цікавляться інформацією, яка там викладається, чи є відзиви, відгуки тих, хто користувався цим телеграм-каналом. Я продивилася, була сама здивована, що на робітничих спеціальностях заробітна плата навіть більше, там, від 20 тисяч гривень пропонується, навіть більше, ніж раніше. Це хороші результати. А щодо телеграм-каналу, то ми, власне, його розмістимо на нашому сайті та під посиланням на YouTube. Називається «Зайнятість Дніпро». Так. Вірно? Скажіть, будь ласка, як часто роботодавці можуть надавати житло тимчасове житло, так, на кілька місяців своїм, так мовити, робітникам? Я можу сказати, що дійсно в цих вакансіях, які розміщені в телеграм-каналі, є вакансії з наданням житлової площі. Ті вакансії, які я пам'ятаю, це були вакансії від заводу, від
крупних підприємств, які мали в себе гуртожиток, а потім, коли стикнулися з цією проблемою, що є внутрішнє переміщення особи, вони адаптували деякі приміщення там, профілакторів і таке інше під гуртожиток, під міста, де можна нормально розміщувати людей для проживання, поки вони працюють на цьому підприємстві. Також були пропозиції з інших міст. Ми пропонуємо вакансії не тільки виключно у місті Дніпро, ми також пропонуємо вакансії, які надають роботодавці у нашій області. Також була вакансія від Жовтоводської лікарні, пропозиція була вакансія лікаря і також з наданням житлових приміщень. Тобто такі вакансії існують. Я можу сказати, що це 5% від того, що ми публікували. Тобто є вакансії, вони пропонують або беруть на себе зобов'язання забезпечити людину житлом. Це дуже гарно для внутрішніх переміщених осіб, оскільки вони не мають житла в нашому місті. Пані Тетяна, а нещодавно, власне, інспекція з питань праці та зайнятості населення проанонсувала таку, так мовити, програму про те, що у Дніпрі переселенцям та мешканцям пропонуватимуть перенавчання. Що це означає і що це за програма? Виникла ця ідея з огляду на те, що коли ми почали дивитися ці вакансії, які є, ми запропонували людям, які шукають роботу, заповнювати анкету, що вони вміють, яку роботу вони шукають. Аналогічно ми запропонували роботодавцям розміщувати аналогічно, заповнювати анкету. І потім майже в ручному режимі ми намагалися з'єднати роботодавця та шукача роботи. Потім трошки ми це технологічно змінили, воно автоматично відбувається, передача даних від одних до інших. І коли ми подивилися ці анкети шукачів роботи, ми і те, що пропонують в анкетах, своїх заявках роботодавцями, побачили те, що робітничі спеціальності дуже домінують, тобто багато вакансій. І тому ми розмістили в телеграм-каналі опитування і попросили всіх, хто там зареєстрований, про голосувати, чи згодні вони на перенавчання. Майже 90% відповіли про те, що да, згодні. Ми надали інформацію в ресурс, також в телеграм-каналі, де людина може вибрати те, на що він хоче перенавчатися, оскільки зараз потребують швей, зараз потребують все, що стосується професійно-технічної освіти. І дуже великий попит на все, що пов'язане з будівельними роботами. І професійне технічне училище та інші суб'єкти надають послуги на територію нашої області, 256 закладів, готові перенавчати людей із урахуванням того, що відбувається в країні та інших підстав, було зменшено термін навчання. Людина стає більш вузько кваліфікованою, але замість цього зменшується період навчання людей. І ми запропонували заповнювати всіх бажаючих анкети, куди саме вони хочуть, на кого саме перенавчатися, яка спеціальність, яке професійно-технічне училище. І після того, як будуть сформовані групи, ми будемо повідомляти про такі наші успіхи, скільки людей пішло перенавчатися, які саме, на яких умовах і таке інше. Водночас ми розуміємо і повідомляють про такі випадки, що все ж є частина, так якийсь відсоток переселенців, які не бажають працювати і вважають, що їх будуть отримувати проживанням та харчуванням стільки їм треба. Чи було таке, що вмовляли когось на роботу? Справа вся в тому, що дійсно такі випадки існують, і це пов'язане з різними підставами, оскільки ми всі розуміємо, що є різний соціальний рівень, матеріальний рівень внутрішньопереміщених осіб. Ті особи, у яких відсутні були накопичення грошових коштів, вони погоджуються майже на усіляку роботу, яка пропонується, яка підходить їм за умовами. Тобто, я можу сказати, що це поодинокий випадок, ніж сказати, що це постійне таке відбувається. Це поодинокі випадки, але є, коли люди відмовляються про те, що тим робота їм не підходить. Це пов'язано ще з тим, що, як я казала, матеріальний стан різний.
Наприклад, є особи, які в центрі зайнятості пособія по безробіттю отримують близько 10 тисяч гривень. А є ті, які отримують 1800. І ті особи, які отримують 1800, погоджуються на такі роботи, які створені за рахунок місцевого бюджету нашого міста, за рахунок коштів Дніпровської міської ради. Це громадські роботи для безробітних. У кого маленька, вони погоджуються і йдуть. Та до управління соціального захисту, які в місті Дніпро створені, також йдуть працювати в парках на прибирання і таке інше. За що вони отримують заробітну плату в розмірі мінімальної заробітної плати. Ті, які отримують більше пособія, вони не хочуть на таких роботах працювати, шукають більш високооплачувану роботу. Розумію. Ну, в принципі, як ви сказали, просто є різні люди і тут справді. Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати коронавірусну кризу, так, перший рік таки, коли була така кульмінація, і зараз, зараз складніше з ринком праці та зайнятості? Я скажу, що вакансії достатня кількість для тих, хто хоче і шукає роботу. Я можу сказати, що ми аналізували, на OLX зараз знаходиться близько 14 тисяч вакансій. В нас також близько 1500 в телеграм-каналі вакансій. Також ми даємо посилання на ресурси польські, де пошук роботи, оскільки деякі містяні та внутрішньо переміщені особи виїхали до стран Євросоюзу і також і там питаються, намагаються знайти собі роботу. Тобто робота є, але на неї погоджуються тільки ті особи, які згодні працювати за такі грошові кошти та виконувати саме таку роботу. Ну, власне, хто шукає, той знайде. Звичайно, що зараз знайти роботу в комфортному кабінеті з кондиціонером та таким шкідним кріслом, ну, дуже складно. Це так, дійсно. Але ж, щоб заробити на хліб, робота, власне, є. Робота є, оскільки у нас навіть в центрі по розміщенню внутрішньо переміщених осіб приїхала сім'я із Маріуполя, вони також були висококваліфіковані спеціалісти, але задля того, щоб сплачувати оренду житла у місті Дніпро, вони вдвох позмінно працюють. І вона, і він. Він пройшов на найпростішу собі роботу, і вона також пішла адміністратором на телефон працювати, в них маленькі діти. Але люди погодилися. Це не ті посади, це не та робота, яку вони виконували до воєнний час. Але оскільки потрібні кошти, вони розуміють, вони погодилися. Такі випадки також не поодинокі. Є просто про всіх розповідати, це займе певний час. Тобто є гарні люди, завжди є люди, які намагаються заробляти грошові кошти і не хочуть отримати від ні від кого допомогу, вони хочуть самі, власне, вирішувати всі свої питання. Головне – бажання. Так. Пані Тетяно, я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. В наших гостях сьогодні була Тетяна Янушкевич, начальниця інспекції з питань праці та зайнятості в населенні Дніпровської міської ради. Говорили про ринок праці та зайнятості у Дніпрі та й в цілому на Дніпропетровщині і в Україні. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук, дякую, що були з нами.